нього був день народження. Ну, тобто я його знаю, ну, як дуже давно знаю Порошенка, тому що 2000 рік він прийшов на канал СТБ, і я його змусив випити там 50 грамів горілки, тому що ми святкували тоді ніби міленіум наживо. Це був незабутній етер на телеканалі СТБ імені Пінчука. Боже, я прям уявляю цю забуваю, картину. Знаєш, от. Я прям уявляю цю картину так. Все, ні, все було добре. Тобто я тут не маю претензій. Тут наші глядачі пишуть, що мені Порошенко в туфлі насрав. Він мені не в туфлі насрав. Він насрав, в принципі, в туфлі всій Україні, якби, ну так, бути правдивим. Та? Тому що це президент, який, ну, до нього був Турчинов, який не захистив Крим. Порошенко мав дві мінські угоди. Це є теж державна зрада. Потім трубопровід імені Медведчука, Жмуруку обнімаю, Ірина Геращенко. Mm-hmm. Я тут можу перераховувати дуже багато факторів, які будуть не на користь Петра Олексійовича, який вчора святкував день народження. В тому числі Юрій Луценко. Що? А шаурму на заправці все одно не купив. Ну, якщо ви косите під Зеленського, ну беріть вже повністю. Ні, це відео, воно просто, чому я це відео поставив? Тому що воно показує всю фальш цієї людиноньки. Ну, якщо його так можна назвати. Він фальшивий. Він не добрий день, там оце все. Я просто розумію, що це фальш. Це не є правдиве. Ну, тобто, так щиро люди не вітаються. Я до нього нічого там практично не маю, крім того, що він має відповідати по закону, сидіти на лаві підсудних разом з Медведчуком, з Луценком, з Турчиновим і з усіма, з Яремою і так далі, з ким він здавав Україну. І я тільки за це. В принципі, в мене до нього пієтету ніякого немає. Я розказував, ні, це я розказував вчора, те, що на день народження Петра Олексійовича, те, що було зафіксовано на день інавгурації в 2014 році, коли він звертався до Марини Порошенко, яку він так обожнює там в Фейсбуці і так далі. Маріна! Ну, по-перше, він говорить російською мовою, він спілкується російською мовою в побуті, ну, для вашого розуміння. Маріна, а Маріна не реагує, Маріна не чує, не знаю, там, вади слуху чи що. Маріна, вона ніяк не повертається. Маріна, йоб твою мать, іди сюди. Це пряма мова. І це на день інавгурації Петра Порошенка в президенти, в п'яті президенти України. Потім я хочу нагадати, як він спілкувався з водієм, коли з-під Верховної Ради їхав. Їжджай, йоб твою мать, ну... Зараз я це відтворити не можу. Та? Ну, так, от в принципі, це його стиль спілкування, це правда. І я тут нічого не придумаю. Тому я вітаю Петра Олексійовича Порошенка, його прихильників з днем народження Петра Порошенка. Відео ми подивилися не монтоване. Фальш, вона, ну, в принципі... Що? По суті, ми другий день гуляємо, день народження Петра Олексійовича. Так, ми святкуємо з розмахом. Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. Та. Я просто про те, що треба бути об'єктивним. Дивіться, я зараз можу розказати за Зеленського. Ну, тобто, за його 95 кварталів. Вони ходили. Саш, я більше розкажу, це точно. А ти вже досипиш, тому що я ходив займатися, ну, спортом, ну, в клуб «П'ятий елемент», це на Рибальському півострові, і туди ж ходив весь 95-й квартал. Зеленського я не бачив, але весь 95-й квартал, от тих людей, яких ви бачите там на сцені, вони ходили займатися в цей от спортклуб. Що, і Каряченко був? Так. Да. Ну, це навіть не смішно. Я можу навіть сказати ціну, скільки коштував абонемент в «П'ятий елемент». $3000 на рік. Я собі міг дозволити. І ці пацани туди ходили. І вони ж дивилися, типу, а цей чувак з «П'ятого каналу», ну, я не по блату отримав, я купляв цей абонемент для вашого розуміння.
Так що в мене багато цікавих історій. Якщо ти можеш розказати більше, то Саш, розкажи. Ну, мені, знаєте, що згадалося? Коли була хода ветеранів на Майдані. І кошовий, тоді, питають, і кошовий свиня був, і кошовий був теж. Так от, мало того, кошового, я знаю, він чийкум, і там, ну, це не цікава історія. І домовилися наперед, там теж мало йти також прихильники Порошенка, про те, що не буде ніяких там політиків на Майдані і так далі. І я пам'ятаю цей скандал, коли Порошенко все одно прийшов, і там десь за повороту вискочив і очолив цю ходу. Ніби він тут попереду всіх і всіх за собою веде. Тоді теж був такий момент. Тобто він всім пообіцяв, ветеранам, що він не буде там присутній, да? І потім сам все одно туди прийшов. Тоді ветерани дуже багато відео записували там, хейтили його і так далі. Ну, це те, що мені сьогодні згадалось. Це про фальш і недотримання обіцянок на таких навіть дрібницях. Це не тільки його стосується. Ти розумієш, що це стосується, там, у нас великий перелік людей, які тут змагаються, в кого більше фальш. Мені головне, що мені не соромно подивитися в дзеркало на себе, та? Що я ніде не збрехав, не вкрав, не зрадив, і як би до цього не ставилися, можете писати все, що завгодно в коментарях, але вашої чужої копійки ніколи я в кишеню собі не поклав. Це точно я можу сказати. Єдине, що я в мене якесь дежавю. Я постійно переживаю, знаєш, етап, що мене ти втомленості, ну, певної втомленості. Та? От в 14-му році було тяжко. Після того, як уже Революція Гідності відбулася. І після 22-го року, там, де всі на підйомі, от зараз тяжко. Я кажу, як є. Але це не факт, що треба складати руки. Ну, тобто, я себе зупиняю і кажу, що дядя Рома, давай, збирайся. У мене велике прохання до режисера випуску Етеру. Будь ласка, приберіть перед переглядом Петра Олексійовича, тому що він ще так дивиться на нас прямо косить. Мені блін. Тепер Марина дивиться. Там, хочеш, ну давай для тебе покажемо ще шматочок. Давай, давай запускаємося. Ні, трошки відмотати треба. Треба. Що я вам зроблю? Правда, о, вона ні. Гірка. Це слухайте, давайте, якраз пішла така п'янка, давайте я зараз сюжет. З того моменту, коли загальний план з машини. Давайте я зараз сюжет Рудани з Саня Вілкулом скачаю і будемо дивитися. Не треба. Це інша історія. Ну, ми маємо віддати належне п'ятому найкращому президенту. І дійсно, це була велика така неочікувана хвилина, коли ми заїхали на Лавську, а там вже було декілька тисяч людей. І це тоді ночували скрізь там, прямо на підлозі, лягали на карімати, кого що треба було, якісь куртки собі під голову підкручували. І люди таким чином, об'єднавшись, тоді всі були, всі спускались в... У Петра Олексійовича Порошенка є унікальна, давайте так, у Петра Олексійовича Порошенка є унікальна взагалі здібність, вибачте на слові, всирати кадр. Тобто його дружина бідна сидить, значить, розповідає емоційно, він бере, чухає в носі, жує жвачку, коротше. Ну що ти робиш? Жувальну гумку. Ні, ну таке, бути справжнім важливо, це нормально, нічого страшного. Це таке діло. Чому у нього завжди нос? Ніс червоний. Слухайте, я на це, давайте я на це хватить, дивився, а? Просто, ну, знаючи, це зсередини, а, це то... Типу, страждайте і ви, так? Я хочу, щоб це було щеплення для всіх, щоб не було, знаєш, такого запаморочення. Бо дивно, але читаю, що це найкращий, типу, от він патріот. Ні, він, по-перше, не патріот. Він, по-друге, спілкується в побуті російською. Його діти живуть в Лондоні. Вони слухають російський реп. У них застріє тюльпан Сраці, який їм вставляють москалі. Його дружина теж не говорить українською, це все публічно, це похідна. Ну, тобто вона це робить, як, тому що так заведено.
коли ми святкували Новий рік, то Петро Олексійович нам представляв свою дружину Марину як завідувачку їдальні. Як би це дивно не звучало.